Всім привіт! Це я, Zwaychannel Podcast. Сьогодні у нас 1 липня і в гостях у нас з Юлією Різничок Макс Пташник, музикант, з яким ми сьогодні поговорили про дуже багато важливих тем, обговорили і війну, і про те, як творити під час війни, і про те, з якими складнощами стикається митець у своїй творчій сфері, а також обговорили музикантів, яких дуже сильно рекомендуємо вам послухати. Так, доброго часу доби, шановні глядачі, язви у Ютубі. Ви знову дивитеся на нас з Роксаною. Хочемо підмітити, що Оксана Рогачук сьогодні значно покрасивішала, змінила стиль і навчилася гарно співати. Вітаєте, вона змінила ім'я на Макс Пташник. Вітаю. Вона дуже образиться, каже, значно покрасивішала. Вона тобі то пригадає. Такі в мене стандарти краси. Так. Окей. Ми з Роксаною вже давно запланували тебе закликати сюди, бо хотіли обговорити з кимось щось про музику, бо нас ця тема хвилює, а ніхто нічого не знає про музику з наших знайомих. Тому ти так в топі підсунувся вверх. Клас, дякую. Гарно, дякую за запрошення. А ще про тебе дуже мало інформації, ти знаєш? Ну, дуже мало інформації в інтернеті. Тобто пісень твоїх багато є на Ютубі, а тако, наприклад, щось десь... Окрім новинного сюжету на Червоноградському телеканалі. Чотири роки тому, 32 хвилини, ну, це були прекрасні 32 хвилини в сьогоднішнього мого ранку. That's what she said. Та, там така червона студія. І, якщо чесно, там було дуже важко все одно вицепити якусь інформацію про тебе, тому що, ну, ніби... Що, знала, що був в Америці, знала, що жив в Польщі, і що ходив в музичну школу на фортепіано. Це все наше таке розслідування. І ще маленький сюжет є на 8 хвилин, здається, 32 секунди, якщо не помиляюсь. Оце ресерч, нічого собі. Це від початку війни ти якраз давав коментар про те, де зустрів війну, як це на тебе вплинуло в музичному плані, але потім з тобою втратився зв'язок, і я спостерігала за двома журналістами. Блін, це ж того каналу. На теж на якомусь дніпровському каналі, здається, Д1, якщо не помиляюся. Та, може бути. Ну, мені логотип того каналу був незнайомий. Ага. І от, в тому інтерв'ю якраз ти сказав, що 23-го ввечері ти зі Львова виїхав в Київ і війну зустрів в Києві. Просто, ну, ми хороший якось... вибір. Фантастичний. Фантастичний вибір. Трошки було навіть розсмішило то, наскільки ти реально так скептично говорив з другом про те, що, о Боже, яка тривожна валізка і всяке таке. Ну, ситуація взагалі була наступна. Ми з моїм колегою, приятелем Романом Черновим, Морфомом, він з сім'єю був у Львові, ми готувалися до концерту в Києві, який мав бути десь там, якась була дата. І ми прямо підготувалися, і вони на наступний день з сім'єю їхали на Київ, і я такий, о, мені треба на Київ, їду з вами. Його дружина Таня, вона супер напаяна була, типу, бо вона така, не треба їхати на Київ, типу, буде війна, типу, буде це. А я ще сидів в авто і такий, типу, блін, скільки можна це слухати, нічого так себе напаювати. І вона казала, може ми їдемо зразу, типу, їдемо... Краще в Львів. Чи щось, ну, типу, чи лишаємося тут. І в них в Ковалі є типу рідня. Він такий, їдемо в Ковалі. Типу. Я такий, та ні, та все, їдемо. Ми приїхали в Київ десь вечором. Я привітав друга з днем народження і поїхав до іншого друга, типу, в якого я залишався. І це недалеко було від Жулян. І він працює в якійсь на міжнародній організації. Вони вже серйозно, типу, вони там всі, їм навіть компанія, здається, виділила бюджет на, типу, на якісь там тривожні валізки, всяке таке. В нього це все зібрано. І він, ну, типу, він, це така була людина, з якою навіть ти сильно не пожартуєш про це. Знаєте, деколи я ти жартуєш, потім заходить якась тема, і людина така. Ха-ха, дуже смішно. От, і, ну, і ми якось опівночі ми лягаємо, я там тролюю, це вся валізка, і, типу, і в четвертій ранку ми такі, типу, бум. Типу, вибухи, ми просто заходимо сюди. Війна почалась? Та, ну, війна почалась, так. Зараз вже. Ну, пригадується, як окей, потім все було дуже просто, я поїхав не машиною, ми поїхали до друзів, зібралися, вони теж, вони всі тривожні валізки, все серйозно. Ти один без тривожної валізки, клас. Ну, то, що, ну, типу, я спочатку почав обдзвонювати там якихось людей, хто я знав, що в Києві, якось пробувати їх ввести
на схід, на захід, типу, туди. Потім ми 27 годин їхали до Львова на авто. І, ну, коротше, як всіх, всіх були пригоди, типу, і, ну, якось так. Ти пам'ятаєш момент, коли ти вперше 24 лютого слухав музику, чи ти зразу слухав музику, міг от в навушниках? Я слухав музику вперше десь через 80 днів після початку. Ого! Не слухати, ні грати, ні нічого взагалі. 80 днів? Тобто, та, ну, буквально місяць тому? Так, ну, трохи більше, десь, ніж місяць тому, так сталося. Коротше, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми пробували з моїми друзями, які в мене залишалися, мої маленькі біженці, я їх так називав, ми пробували піти в ТРО, там були великі черги, типу, mm-hmm, всіляке таке, нам сказали, ми вам передзвонимо за тиждень. І чим я займався весь цей час, типу, ми спочатку там якось волонтерили, щось робили, потім десь приблизно на 5-6 день війни мені подзвонили знайомі з США і кажуть, їде команда журналістів, типу, їм треба на місці хтось, хто може з ними працювати. Це, типу, називають фіксер, типу. Mm-hmm. І це. І я такий, в мене є тачка, я добре знаю англійську, і я вписався в цю штуку. І, типу, так я почувався, ніби я якось допомагаю. Корисний. Та, ніби я щось роблю, ніби щось відбувається. І я цим займався безвилазно, без вихідних днів, може, там, 60-70, тобто, підряд. І потім, коли в мене була пауза між якимись командами, я такий сів і такий, типу, а що робити? Що? Чи назад в музику, чи не що? І тоді якраз була ситуація, тоді гарнізон маріупольський були останні дні. Тобто було відчуття, що їх, типу, по чуть-чуть, ну, типу, ця петля на них затягується. Mm-hmm. І я прийшов до себе на студію, просто сів і такий, ну, мабуть, війна все розставляє на свої місця, і я зрозумів, що я таки хочу займатися музикою, що мені таке, що таке музика, типу. І я сів, і єдине, що написалося, це, типу, я використав там гарнізон Азовсталі, тобто їхній подвиг. Типу, для мене це символ такої найбільшої надії, бо ми всі за ними спостерігали, за тим, що вони робили, за їхніми діями, за їхнім героїзмом. От, і я просто тоді вперше, типу, просто сів і щось написав. І воно щось просто лежало. І, ну, так я по чуть-чуть почав вертатися, типу, це. А так мені просто як відбило, як я просто не міг. А що тобі морально заважало слухати музику хоча б? Ну, просто це в тому інтерв'ю Червоноградському 4 роки тому мені просто це дуже відгукнулося, коли ти сказав, що там ти от прям деколи чекаєш моменту, коли ти знаєш, що ти там будеш пішки кудись йти, а будеш їхати, вертатися додому чи що, і будеш слухати музику. І в мене та сама штука, я коли, о Боже, 2 години дороги, я дуже люблю дорогу через те, що зараз можна щось послухати. І, ну, якраз з Роксаною їдемо в дорогу на кілька годин, я буду дивитися вікно Оксана слухати музику. Ні, я буду слухати різничок. Кайф. Але, ну, ніби 80 днів навіть без навушників, без музики в навушниках. Так. Ну, я слухаю подкасти тепер. Я багато слухаю подкасти. І реально багато. І штука в тому, що війна спонукала мене до великого впорядкування мисленнєвого процесу. Угу. Типу, коли ти починаєш розуміти, що якщо не навести порядок в голові, якщо думати про те, що не варто думати, то тобі піздець. А музика для мене це як підсилення станів. Тобто я такий великий задрот музичний в тому плані, що музика це все на всьому мова. Там, типу, наприклад, можна вивчати музику в контексті там теорії лінгвістичного релятивізму, коли там мова формує нас як користувачів мови, а ми як користувачі мови формуємо мову. І музика, тобто, це як просто, що таке там, наприклад, окрема мова. Та, це окрема мова. Це просто коли ми в мові, так би мовити, використовуємо слово як от чашечку, в яку кожен з нас наливає зміст. Та, насправді, якщо я там скажу таке якесь дурне слово, не знаю, матьонька, та? Mm-hmm. Кожен з нас, типу, це сприймає по-іншому. У нас є якийсь перший контакт з цим словом, був інший. І так само з музикою. Тобто музика, вона просто дає можливість підсилювати або теж передавати інформацію, насправді передавати стан, це просто вібрації. Все. Ти кажеш, що ти якось аж змінився, навчив себе бути дисциплінованішим в плані свідомості. Що ти маєш на увазі? Впорядкувати думки тебе змусило? Коротше, в чому штука? Штука в тому, що мій шлях музиканта, він був дуже довго несвідомий. Тобто для мене музика, я цього не усвідомлюю, але для мене музика була та музика, яка в мене має якогось слухача, наприклад, там є пісня, поки ніхто не бачить, це не популярніша моя пісня. 1,2 мільйони.
В Ютубі, тільки в Ютубі. Це за останній рік, тобто фактично сталося. Пісні багато, 4 там, роки, 5 років. І для мене музика – це була виходом тих енергій, які я не міг прокомунікувати в звичайному світі. Та, от, наприклад, якщо я не міг там щось, мені бракувало сміливості, так, там, наприклад, mm-hmm. або якась була, в мене екзистенціальна журба насправді була така в музиці, і я цього не усвідомлював, але вона через мене виходила, просто це для мене був канал. І я робив це несвідомо. То зараз я починаю більше розуміти, про що я хочу, щоб була моя музика, про що я. Типу, і це потребує, типу, це потребувало купи часу, купи помилок. І так само, а музика, вона ж може репрезентувати тільки то, ким я є. Ким, ну, принаймні, мені так здається. Тобто є моменти, коли музика це як просто продукт, який робить команда, типу, там це все правильно пушиться, правильно запаковано, типу, і все, всі тішаться. Але в моєму контексті там музика mm-hmm. може бути лише тим, що я відчуваю. І якщо я не став там, не навів порядок, то я не можу і музику робити, і нічого не можу. Ти знаєш, це дуже цікаво, тому що якраз. Дуже класна можливість послухати я тебе зараз, і те, що ти говорив 4 роки тому, ага. то, що вранці слухала. Тому що коли ну, тебе... менше про музичну школу розказуєш. Про те, як в хорі співав. Музична школа – це офігенно. І в хор – це офігенно. І там просто тебе питали, що для тебе ніби є музика, таке там прям філософське питання, і як ти... Ну, жінка виглядала як філософ, відверто кажучи. Що ти робиш як музикант? І ти казав, що ну ніби твоя як ціль, мета як музикант, музиканта, це для того, щоб там розважити більше, щоб людина розслабилась. Я так розумію, зараз це трохи змінилося, тому що музика для тебе стала як мова, якою можна теж говорити і доносити якісь трошки глибші думки, а не тільки ну, ніби в плані якоїсь розваги. Знаєш, Роксан, це як ота тема, яку ми постійно в стендапі зачіпаємо. Просто жартувати, щоб людям було весело, чи робити щось з позицією. Це нас теж мучить. Типу, ми розуміємо, що ми йдемо до того, щоб робити гумор з позицією, щоб щось заявляти. Але з іншого боку, люди не завжди хочуть слухати позиції. Вони приходять ввечері в паб, вони хочуть посміятися з чогось дурного, і це те, що нас з Роксаною мучить. Це дилема. Це дилема. Ні, це реально філософська дилема, тому що ти знаєш, ну, в тебе є там різні якісь біти. Інколи ти приходиш, просто говориш там щось про кунілінгус, секс і щось, ну, типу, таке абсолютно дурне. Ти розйобуєш, в тебе є цей ефект від... від і аудиторії, фідбек, та ти, о Боже, всі сміються, я на сцені, все так класно. Не можу забути, як одного разу хтось жартував перед Роксаною про щось отаке, а потім вийшла Роксана, і давай про Фінляндію навалювати. Просто люди мовчать, як кліпають очима. І була така штука, ну, щось в стилі, в мене просто було прям така дуже політична штука, там всі біти, весь монолог був про політику, про та, був жарт про Фінляндію, про щось там про Ліну Костенко, про шестидесятників. А Бертової там піська-піська. Та. І я така виходжу, і я в тишину, але мені подобається цей матеріал. Мені, ну, він, там є якась певна доля жарту, і він щось доносить. І, мабуть, в музиці так само є деколи певні простіші шляхи для того, щоб сподобатися аудиторії, деколи є складніші. От, наприклад, мені здається, от паліндром. Паліндром, він фактично такий, ну, ніби як музикант-філософ. Угу. І, по суті, ну, ніби... Багато хто вважає, ну і я, мабуть, серед тих людей, що в нього така не що він ще досі недооцінений. При тому, що в нього є там певна своя така аудиторія, вона максимально вірна, максимально лояльна, але що. Але Роксана, в таких музикантів не може бути мейнстрімна аудиторія. Коли масово люди щось люблять, це зазвичай якраз щось отаке дурне. Хлопець на сцені розкаже стендап, зніме штани, його любитимуть більше, ніж ти своєю Фінляндією. Те саме з паліндром. Те саме, коли зараз Макс почне робити свої пісні, які він відчуває, вони будуть дуже класні, я впевнена. Але якби ти співав про пісюни, ти би більше набрав аудиторії, можливо. Блін, тут... Але чи треба тобі така аудиторія? Ні, але штука в тому, що основне питання полягає в тому, ти це робиш для людей, чи ти це робиш для себе? О, а ти для кого? Я хизи. Ну, от, власне. Типу, але я просто хочу сказати, зі свого досвіду, тобто, як тільки я починав робити, щоб зайшло, виходило повне лайно. По mm-hmm. факту. У мене є, типу, невдалі спроби, багато невдалих спроб. Штука в тому, що
якщо мета, тут ви маєте зрозуміти, яка, типу, треба бути, чого я говорю про цей порядок в голові мисленнєвий, якщо мета назбирати аудиторію, то не треба займатися саме найобом і казати, що, типу, що там є якісь інші цілі. Якщо мета, типу, швидко, гарно назбирати аудиторію, треба перед собою визнати, що мета така, а, типу, спокійно, тверезо подивитися, які є інструменти, які, типу, інші люди роблять, які працюють, і робити приблизно отак, і все буде, і буде, назбирається аудиторія. Друге вже питання, штука в тому, що щоб в нас не було, який би там успіх нас не чекав, ми ж ніколи цим не задоволені. Тому теж треба мисленнєва дисципліна. Бо, типу, штука в тому, що там 2 роки тому, ну там зараз, наприклад, у мене є близько там 500 тисяч стрімів платних моєї музики на місяць, типу, щомісяця. Що, я ніколи б не подумав, що таке реально взагалі. Типу, це багато. Чи я довольний тим цим? Я такий, ну зараз вже хочеться більше, ну тому що ну це правильно не доходити до якоїсь такої точки. Так само апетит росте в процесі приймання та їжі. Але до чого я веду? Я веду до того, що важливо розуміти, типу, от перед собою чесно поставити свої цілі, типу, от чого я це роблю. Я, значить, хочу, щоб мене всі слухали. Я напишу пісню про джипи і щось, що я їду в джипі. Це буде правильно з мого боку. Я не буду нікого найобувати, але я от хочу назбирати аудиторію. Або я буду говорити, що я інтелектуальна співачка, яку вважають за дурочку. І буду саме співати про джипи. І все одно, і в будь-якому разі, який би шлях ти не обрала, в коментарях тобі будуть писати, що ти тупа і сміх в тебе дурацький. Боже, ми вчора на стрімі були. І я щиро сміялася. Грубо кажучи. Мікрофон. Кров з вух, боже, заберіть мікрофон. Це так боляче. Це, до речі, дуже боляче. Їм. Їм було боляче. Кров з вух. Це дуже боляче, коли різничок сміється. Дуже боляче. Ай. Ну, але в чому штука? Штука в тому, що мені от найважливіше, що я, мабуть, починаю усвідомлювати, це що б ти не робив, не треба надто серйозно до цього ставитись. І знаєте, хто мене цього навчив? Альберт з гурту «Хамерман знищує віруси». А, ну так. Ну, людина хейту мала немало. Він приходить до мене на студію. Від Мартіньків. Це така розумна, освічена, ерудована людина, яка, типу, багато чого досягнула. І він був там і експертом в УКФ, і всіляке таке. І він виходить, типу, ну не виходять на сцену, типу, в них, ну, я не знаю, листочки на пісюнах, типу, і в них клавіша не підключена 25 років, типу, і вони співають, і вони так щиро це роблять, вони щиро кайфують від того, що вони роблять. Типу, і, ну, і там він каже, слухай, зіграєш нам партію на укулеле? І він сідає, типу, і такий сідає, типу, і гармонію розбиває, і співає, яєчки посвіли, та-та, і він, ну, і він, але прикол в тому, що він виносить за задушки, типу, весь цей стьоп того, що він робить, типу, і він сідає, так, дивись, тут отак гармонія, типу, а потім кварцеп, типу, ти граєш, типу, я сижу такий, не розумію, що відбувається. І він ну, не треба надто серйозно ставитись, типу, те, що ти робиш, і потрібно, якщо ти відділяєш те, що ти робиш від себе, чого я дуже не вмів робити. Типу, от мені приходив комент недавно, я срався з жінками в Твіттері вперше. Ага, це в Твіттері, бо я якраз хотіла за це поговорити, ну, що там в Твіттері тобі прилетіло? Мені прилетіло, що я хайплю на кістках, бо я назвав пісню, бо ти моя Азовсталь, типу, бо я використав, типу, що це но-но, типу. А мене бомбануло, типу, і я прям писав, типу, я написав, як заїбали, типу, ви, типу, хейтери вонючі, типу. І вони потім, типу, ці люди, а потім я зрозумів, що це були просто профілі людей анонімні, типу, які просто, і це, і я поговорив з своєю дівчиною, і вона каже, я думала тобі сказати, але це. І я зрозумів, що це був цікаве відкриття, коли тобі прилітає, типу, і, ну і що? Чесно кажучи, Твіттер – це пастка. Якщо Twitter ти хочеш трохи долі ненависті в своє життя, ну, варто зареєструватися в Твіттері. Або в Фейсбуці. Я насправді з тої причини перечитала всі коментарі десь майже, ну, і в Інстаграмі до цієї пісні, ну, там, де були пости про Азовсталь, і в Ютубі. І там, до речі, не було жодного коментаря, який можна назвати негативним, там, за те, що прилітало в Твіттері. І мені, якщо чесно, було навіть на момент трошки дивно, до речі. Ну, ніби не то, що
тобі мало прилетіти. Однозначно не мало, але так вже є певний досвід, які люди в коментарях. Тобто, ну, типу, як ти міг зрозуміти, нам з Різничок прилітає там за будь-що. За будь-що. Мікрофон за близько до лиця тримало. Але, мабуть, і багато компліментів вам прилітає. Відносно, не завжди. Ніби але там, ну, прям до того, що ми вбрані в лахміття, до того, що там, от, не знаю, блистить чоло, світло на нас погане поставили ми сині, там якісь, ну, от прям за будь-яку дрібничку прилітає, і я думаю, блін, зараз я почитаю коментарі під відео пташника, за що прилітає йому. Трошки полегшує. Та ні за що не прилетіло, але, ну, ніби, якось, мені, може, і не дивно, що в Твіттері прилетіло за то, що, просто зараз погодься, є типу така штука, що з цією патріотичною темою ніби якось перегинають в тому плані, що, наприклад, ти заходиш на любий бренд прикрас, одягу, ну, будь-чого. Я зараз схожу, ти собі кульчики беру. Там все всюди... Все з гербами України. Так, все всі з гербами України, все біло, все жовто-сині, все там русський воєнний корабель і так далі. Ну, тобто цього стає дуже багато, і от є якесь таке відчуття, що люди на цьому хочуть хайпанути, нажитися, і воно від цього стає якось так трошки неприємно. А ще це перетворюється іноді в крінж, бо я вчора заходила в супермаркет. Можна казати назву? Добре, не буду. Слепокура мені щось каже. Заходжу в супермаркет, а там музика грає зазвичай якась на фоні. І пісня. Я люблю тебе, моя Укрзалізниця. І там якісь, дуже багато компліментів Укрзалізниці. Це дуже класно. Але просто люди починають... Ну, це не була якась мега-класна пісня. Видно, що жінка її написала просто тому, що вона знала, що зараз Укрзалізниця дуже крута, вона дуже змінилась, вона трансформувалася, і ця пісня вона залетить. Тому що це правда, Укрзалізниця дійсно заслуговує пошани. І багато виконавців почали, от вже на Червону Калину маємо щось 158 каверів. Якщо не більше. Я зробив едіт. Я зробив 159. У мене є едіт ще до того, як стався оцей популярний едіт, коли Андрій заспівав. Типу, я прям взяв цей семпл також, типу, я зробив, типу, в своєму стилі і просто запостив це, бо я так відчував, типу. І потім оцей американець зробив популярний едіт, типу, і воно понеслось. Ну, воно й мало понестись, типу, бо це так має бути. Ну, але штука чи, там, чи ну, є до чого, чи забагато? Ну, все, абсолютно все набуває з часом, типу, люди перегинають палку. Неважливо, що б то відбувалося, типу, неважливо, що це буде, типу, люди будуть перегинати палку. Але тут навіть не забагато, чи не втрачає воно цінності, коли воно стає таким мейнстрімним. Тобто, ми знаємо, «Червона калина» – класна партизанська пісня, але її настільки часто співають, настільки різних місцях. Я їхала недавно в маршрутці, там 6 разів за всю дорогу була «Червона калина» в різних обробках. Ну, в «Пінк Флойді» жодної разу не було. Там, наприклад, коли навіть різні кавери на гімн України, вони там в центрі міста з якимось таким роковим прям супроводом, і ти йдеш, ти чуєш гімн України, і ти прям не знаєш, тобі зупинитися, чи далі облизувати тому розову, тобі вже якось незручно, воно все топиться, а тобі якось, незручно реально, тому що ти якось трошки інакше привик реагувати на гімн України, на символіку. І коли от вона повсюди, там на шкарпетках, на, не знаю, на кожній футболці, на білизні. Та, тепер, от це мене взагалі, от тут таке сердечко жовто-синє, от прям, от, ну, добре, що хоч не... Я на резинці бачу такі всіяні сердечками жовто-синіми. Ну, ніби, і воно вже від цього так... Герб. Від цього так... починає підташнювати. І недавно бачила випуск Регулівни. Там вона якраз говорила про пісні. І є така виконавиця, про яку я би і не знала, якби не Регулівна, Солоха.
походу Солоха. І там, ну, типу, оце, якщо ми говоримо про перегин, це от, можна сказати, от, субстанція повністю оцього, що ми говоримо. Це пісня «Калиновий сік», яка виконана в якомусь такому дуже, дуже такому звабливо-еретичному стилі, при тому, що вона там і потік «Калиновий сік» співає. Це дуже така якась весела танцювальна пісня, яка присвячується жінкам, які постраждали від окупантів. Я так розумію, там, ну, очевидно, раз і потік «Калиновий сік», тут про зґвалтування. І це було настільки жахливо, мене, ну, і... А що було? Коротше, неприємна асоціація. Це незвичайно неприємно. Це що ти маєш на увазі? Що було там в кліпі? Чи? Розумієш, там я навіть не бачила кліпу, хоча Роголівна казала, що той кліп є, його можна подивитись. Я навіть вирішила не дивитися, тому що мені вистачило обкладинки, де вона така в вінку такому шароварному і там з відкритим бюстом. Я нічого не маю проти відкритого бюсту. Ну, але це... Free the nipple. І там навіть саму пісню, як послухати, там так, ну, така музика, ну, прям реально танцювальна. Блін, тебе прям це зачепило. Мене це зачепило, тому що, то, що відбувалося і зараз відбувається з жінками на окупованих територіях, це... Я навіть слів це не можу. Трагедія. Це трагедія. Це мені здається, що зараз бракує слів, які можуть описати весь цей жах і присвячувати їм таку пісню. Це, як на мене, це абсолютна якась неповага, знецінення і. Дивись, Роксан, це про відповідальність стосовно того, ну, ти маєш нести якусь відповідальність. Погодься, що і в світі стендапу є люди, які до кінця не завжди розуміють, що вони говорять зі сцени, а потім вони, ну, так само отримують на собі цю долю хейту. Це мало статися рано чи пізно, хтось мусив так зашкваритися, якщо це зробила Солоха, яка, в принципі, зробила не дуже прикольно, але могла б зробити гірше, хай краще на її помилках повчаться інші, і оце в нас буде такий приклад ужасного дійства музичного. Ну, я думаю, що культура скасування має працювати саме тут. Або але, інколи... але воно не буде так, що зовсім не буде таких випадків, тому що люди є різні і хтось та й колись зашквариться. Головне, щоб, ну, я розумію, що межу вже перейшли, але могли набагато гірше перейти. Може, оцей випадок з нею стримає трохи цю межу, люди трохи подивляться, як треба робити, а як не треба. Ну, дивіться, зашквар, ну, перш за все, типу, там, оця культура скасування, типу, cancel, це дуже специфічна штука, і дуже її можна, типу, використовувати як і позитивно, так і негативно. Тому, безумовно, ти класно кажеш про цю відповідальність, типу, але оцей зашквар – це суб'єктивна величина. Для когось зашквар, для когось не зашквар, типу. І оці всі межі, вони теж суб'єктивні. Якщо ти щось говориш публічно, просто... будь готовий відповідати за свої слова. Але штука в тому, що дуже часто і можуть тебе просто пробувати кенселити, типу, і лише тому, що хтось так захотів. Типу. І це ж можна, наприклад, ми тут там на якомусь рівні, типу, публічності говоримо, а є ситуації, наприклад, от з тими самими «Хамерман знищує віруси». Mm-hmm. Історія з судовим позовом в Івано-Франківську. Знаю. Вони стали заручниками просто політичної гри. Тобто просто їх просто була можливість, і чуваки, які мочаться з мільйонними бюджетами в публічному полі, вони просто використовували це таким чином, і вони стали заручниками ситуації. Тобто там, коли йдеться про якісь політичні штуки, вони що таке політика? Вони кидаються лайном один в одного, типу, якими лише способами можна. Типу. І в них сидять дуже головаті дядьки, які аналізують, деталізують, гарно показують і типу, це роблять. Тому... це дуже небезпечна річ, насправді, дуже небезпечна. Там, але по факту
ну, відповідальність. І, але просто чому мене це все обходить, так би мовити, стороною? Бо коли йдеться про якусь мисленнєву дисципліну, так само йдеться про дисципліну споживання інформації. Тобто я такий, я бачу щось, що мені не подобається, я такий, мені це не треба. І я просто не буду це включати. Я просто не дивлюсь. Найкраще, що можна робити, це ігнорувати. Так само, от як, знаєте, який, з будь-якою інформацією, знаєте, який найкращий спосіб, от, типу, щоб циган, наприклад, от цигани, які підходять до тебе на вулиці, щоб вони від тебе відстали зразу же ж. Показати портрет Марцінків. Ти просто робиш вигляд, що його, блядь, не існує. Типу, він до мене тебе підходить. Мене так раз пограбували цигани. Ну, чесне слово. Ні, ти робиш вигляд, що його не існує. Ти він не витягаєш для тебе. Та, ти така, я на горі Фудзі. Ні, ну просто от коли до тебе підходить, там, наприклад, і щось від тебе хтось хоче. Типу, ти просто, ти не кажеш ні, бо коли він бачить, що ти, то у вас вже є конект, ти типу, дав йому чуть-чуть уваги, йому вже є з чим працювати. Вчора, і так само з будь-чим. Вчора їздила в трамваї, сіла, і ще на зупинці помітила колоритну особистість. Чи чоловіка, який так закинув ногу на лавку і так стояв, і говорив сам до себе трішки. Ну, намагався зав'язати про щось розмову, так би мовити, політичне. Я вирішила трішечки відступити в бік, зробити дипломатичний жест. Я зайнята. Приїхав трамвай, я сіла, він сідає спереду і дойобується трішечки до жінки, яка сидить праворуч. Вона мовчить, використовуючи тактику, про яку нам ще не сказав Максим. Мовчить. Він вже почав говорити за Кучму. Це типу, козирі пішли. Потім я чую 39-й рік, москалі, 41-й рік, москалі тікають, 3 тижні вони тікали. Боже, але який обізнаний. Обізнаний і не затикаючийся. Просто людина наполеглива, пристрасна, хотіла своєї справи, жінка мовчить. В один момент він на неї дивиться. З тобою, блядь, не цікаво. Стоє, розвертається, сідає навколо біля іншої жінки. Ну, люди так працюють. Агонь. Теорія і практика, значить, твоя теоретична порада, вже ми бачимо випадок, де чудово застосувалася на практиці. Ну, щось в цьому є, це дійсно правда. Тому, дивіться, в чому штука? Штука в тому, що якщо ви бачите щось, що зашкварне, рагульське і перегинає палку, не звертайте на це увагу. Ну, ми, в принципі, так і робимо. У мене взагалі колись до війни, мабуть, культура скасування викликала, можна сказати, тільки негатив. Ну, тому що от я дивилася на те, що робиться за кордоном, особливо в Америці. Там скандал Джоан Ролінг, що там її в трансфобії звинувачували через там Луї Сі Кей. І дуже-дуже багато різних там Джонні Депп, ті актори. От вони страждали фактично через будь-яку дрібничку, і ти розумієш, як якась необережна фраза, яка навіть, ну, навіть не настільки щось негативне несе, може зламати життя фактично людині, там, її кар'єру або що. І в мене якась культура скасування завжди з чимось негативним асоціювалась, але зараз в мене культура скасування, ну ніби тому, що відбувається культура скасування в нас по відношенню до всього російського. Ну, в більшості людей, які не відмовились від цього там якогось продукту або якихось перегляду певних людей з 2014 року і остаточно все для себе переосмислили з 24 лютого, тобто йде в якусь їхню сторону культура скасування. І для мене це вже такий позитивний фактор, бо так і має бути. Має бути абсолютний ігнор, абсолютна якесь несприйняття того, що там ні Зору видають громадянство, і по відношенню до нього має там працювати ця культура скасування. От і зараз якась така штука, що я розумію, що ніби от всі речі мають якесь позитивне, негативне, і ті явища, і як на них ти дивишся, з якої точки зору, так вони якось і сприймаються. Ну, культура скасування щодо всього російського. Це безумовно, типу, вона мала би початися набагато давніше. І що мене найбільше дивувало, наприклад, я в 14-му році я жив за кордоном. Тобто, коли ці всі події відбувалися, мене тут не було, а я приїхав сюди в 17-му. І я на Чорновола у Львові Сбербанк Росії, типу, просто ок, типу. І я такий, серйозно?
І, ну, я навіть не говорю про ті бренди, як, наприклад, був здивовано, було взуття там в центрі на проспекті Свободи, був магазин Chester, типу. Звучить ніби. Це російський бренд. Я не знала. Ну, та, ну але ні, йде. Але просто прикол в тому, що коли йдеться про російський бізнес, типу, як людина, яка чуть-чуть типу, цікавиться економікою, типу, взагалі, про, про то, як, ну, що російський бізнес до 2014 року себе офігенно почав в Україні. І після 2014 року. Київстар повністю це російський типу капітал. Зараз вони були продані, типу, російській компанії. Типу, це Альфа-груп. Mm-hmm. І, ну, типу, що... Партія ОПЗЖ, скільки в нас діяло. Ні, ну, партії це таке, типу, але штука в тому, що, ну, відкрито, там, наприклад, російська музика, це було 80% музичного ринку. Я, як виконавець, ви з тим самим в контексті гумору, ви з тим самим стикалися. Всі націоналісти, все круто, але всі дивилися, що ХБД. Було далі. Угу. І далі дивляться. Я вам далі, більше вам скажу, з усією повагою до всіх. І далі дивляться. І в українському Apple Music, і далі є русня. Ну, після 24 лютого Дудь, як мінімум, з двома відео, які мені потраплялися, ну, скріни рейтингу найпопулярніші відео в Україні там по переглядах на Ютубі, це був Дудь зі своїми якимось інтерв'ю, вже не пам'ятаю з ким. Це в нього, здається, перше інтерв'ю вийшло з Акуніном, угу. І воно було в топі. Та, ну воно це і той історик? Я не знаю, письменник, історик. Ну зараз безумовно змінилося. Безумовно, типу, але штука в тому, що, наприклад, російський бізнес. От є оці всякі пости, типу, наприклад, чай, там ці всілякі теси, всілякі таке. Це, типу, ну, багато дуже російського капіталу. Та, блін, той факт, що я як виконавець, та Apple Music, це було Apple Music Russia. І от ці всі виконавці, типу, які, наприклад, ну, ці всі виконавці, я не хочу називати, типу, їх, чи хтось там був на Sony Music Russia підписаний, хто, типу, сильно топить за Україну, типу, бо через те, що ми були, ну, типу, економічно, ну, васальним, типу, васальною державою, на жаль, по факту. І, типу, то, що можна кричати багато, типу, що егегей, типу. А, ну, зараз нарешті відбуваються ті зміни, які мали відбутися, але вони будуть відбуватися довго. І, типу, якщо говорити про справжній кенселінг, має відбутися кенселінг російського капіталу, типу, має відбутися націоналізація цього всього. Типу, ну, оце має відбутися. Коли мільярди доларів, які належать, типу, там, я не знаю, десятки, сотні мільярдів, які належать, типу, російському капіталу. Вони стануть українськими. Ну, це має початися. Типу. Ну, ми можемо багато говорити, гучно говорити, а якісь реальні справжні речі, типу, ну, те, що робив той самий Медведчук, типу, з українським з трубами, з державною, як це все через мутки з національних, типу, якихось речей ставало приватними. І, ну. А тобі по відчуттях, от ця вся штука, але з музикою конкретно, російська музика в Україні, що тут зараз, чи воно трансформується? Ми розуміємо, що її зараз значно менше стало, але є досі люди, які її слухають. Наскільки це зараз досі популярно слухати російський контент? Там. І чи маємо ми сили українським ресурсом витягнути? Тому що ми насправді розуміємо, в нас зараз в стендапі дуже багато з'явилося вільного місця. І, ну, треба і бачити, щоб зняти цю нішу. Так, і це дуже круто. В плані не так багато вже всяких стендап-клубів. Є люди, які намагаються щось починати, але вони поки що, скажімо так, ноунейми. І те саме є в музиці. Так. От чи є в нас цей ресурс? Аби зараз заполонити майданчик. Зараз, от, я не знаю, насправді, ну, ресурс, в чому штука? Найбільші українські виконавці були російськомовними. Той самий Діма Монатік. Ну, так. Ну, типу, і, ну, навіть Діма, який там, наприклад, не виступав в Росії, він все одно, типу, більшість його трафіку було, ну, з Росії, типу, з, ну, не лише з Росії, там, з СНГ, типу, так. Чи в нас є ресурс, і в чому штука? Штука в тому, що, ну, ви самі розумієте, типу, є, типу, кошт продакшену, тобто так, щоб зробити якісну цю музику, щоб зробити її на якісному рівні, треба нею займатися фул-тайм, треба постійно вдосконалюватися, потім потрібно це гарно запаковувати, гарно. І в контексті війни, наприклад, от зараз, після цієї пісні, яку я написав там про Азовсталь, ми говорили з Світланою Тарбаровою, вона каже,
люди заїбалися від війни. Вона так не каже, вона каже, типу, що люди втомились. Блін, настільки паралельно все так. З гумором, і, капець. Та, звичайно, бо ми, наш, що... ми ремесленники, наш, ми ентертейнери, ми маємо робити людям свято. Все, це єдина наша цінність. Це єдина цінність, яку ми приносимо. Типу. Просто ну, ми почали замічати, ми ж всі коміки, що люди втомилися слухати жарти про війну. Але з іншого боку, як не жартувати зараз про війну? Ти виходиш і починаєш про жартувати про Тіндер. Ну, так. Там, умовно. І це ти себе вже... трішки зневажаєш в такі моменти. Тут це моральна дилема. Я поки що не розібрався. Але до чого я веду? До того, що чи музиканти зараз мають шанс? Мають. Чи готові люди це споживати? Це інше питання. Був класний твіт від Віталіка Гордієнко, з яким ми спілкувалися. Mm-hmm. І він пише, типу, чому ЄС не відмовиться від російського газу? Типу, це, а потім українці, типу, а мені так комфортно, я люблю слухати російську музику. Чого я маю від неї відмовлятися? Так, і дуже... Ой, бабич, я перебила. Нічого, ні. Там просто дуже часто, от навіть в мене є такі знайомі, навіть в нас, кажу чесно, є от люди, які кажуть, ну, я буду слухати, там, наприклад, Оксімирона і Нойза, тому що вони засудили владу російську, вони зараз за кордоном роблять благодійні концерти. Нойз поїхав теж? От не знаю, то знаю точно знає, з Оксімирона, ну, просто я не стежу за їхнім життям. Це то, що я почула, ну, від інших людей. І, ну, ніби, як бути з цим? Це саме паралелі є з коміками, наприклад, там є комік там Фелікс Редька, і він каже, ну, я буду продовжувати там спілкуватися з Долгополовим, це російський комік, тому що він засудив війну, він виїхав, зараз намагається там отримати ізраїльське громадянство і всяке таке. І, в принципі, якщо так, ну, якщо так взяти, що відповідати таким людям? У мене аргументів нема. У мене, я просто сама собі знаю, в мене є внутрішній свій аргумент, типа нахуй. Нахуй всіх їх. І не розбиратися, хто хороший, хто не хороший взагалі. Ну. Але аргументи якісь, я навести не можу. Ну, крім, ну і що? Ну і що? Пішли вони нахуй. Але війна триває не з 22-го року, а з 14-го. І ті люди з 14-го року мовчали. Зараз дуже зручно сказати, я проти війни, тому що я хочу собі зберегти свій контент і поширювати його в Європі, в світі. Я хочу жити в класній квартирі, а не в п'ятикімнатній трущобі без ремонту, без води. Ніби люди виїжджають з Росії, бо розуміють, що це кінець. І зараз зручно сказати, що я проти Росії. Але чомусь вони цього не говорили з 2014 року. Те саме, коли відбувалося з Чечнею. Коротше, Росія... Ну, блін, це складне питання. Але в чому штука? Штука в тому, що, типу, щоб це все швидше закінчилось, нам потрібно, щоб росіяни говорили, що вони проти режиму, не лише говорили, а робили. Типу. Але росіяни бо... такі... Не проти режиму. Ти їм говориш, ви долбойоби. Ні, ви самі долбойоби. Вони не розуміють цього. От, наприклад, ми вчора на стрімі говорили з білорусами. Деякі білоруси зізнаються, ну так, ну що ми зробимо? А росіяни тримають марку. Ви самі не праві, ми праві. Вони ну, не відчувають на собі абсолютно ніякої провини. І це настільки ущерб, що, я не знаю, Росія тепер нагадує просто великий висер, що просто це країна клоака. І вона все далі і далі спускається вниз і вниз і просто тягне за собою цивілізацію. Отак це виглядає. Просто в чому штука? Щоб війна закінчилася максимально швидко, вона має закінчитися з тієї сторони. Типу, Росія має або розвалитися, або щось має змінитися, там, не знаю, чи Путін має здохнути, чи щось має статися. Типу, щоб вони, от уявіть собі, щоб вони от вивели війська. Ну, бо по факту, якщо зараз, ну, якщо це так найшвидше, так можна зберегти найбільше життів. Це єдиний, ну, спосіб. Безумовно, є спосіб, типу, що ми військово, типу, зараз, типу, ми зараз в обороні, фактично, десь ми наступаємо, типу, стабілізується, приїде ще зброї від наших західних партнерів, типу, ми підемо, заберемо, типу, наші землі назад. Добре, скільки десятків тисяч наших життів це буде коштувати? Неясно. І, ну, типу, чесно, я готовий за життя, на мою думку, типу, життя одного українського солдата варте, типу, варте всього на світі. Типу, кожна людина. Не лише солдата, а скільки мирних наших, скільки нас. Тобто, штука в тому, що
І якщо би сталося якимось чином так, щоб Росія, нам, ну, типу, що Росія скаже, типу, мовляв, окей, ми виводимо війська, там, типу, всіляке таке, типу, потім далі що йде? Трибунали, типу, репарації, всіляке таке, тобто ідеальний, отакий, ідеальний ніби варіант. Безумовно, але, ну, чи це реально, чи це, типу, не ясно. Але штука в тому, що рано чи пізно все одно буде діалог. Навіть коли, типу, нацики, ну, на жаль, це, ну, це не популярна думка, але навіть коли, ну, нацисти, що вони зробили, типу, вони, ну, десятки мільйонів людей просто загубили, вони знищили континент, майже зрівняли з землею, і вони загрожували добробуту цілого світу, і потім, типу, взяли Берлін, і що, почався діалог, ну, по факту, на жаль. І, типу, і, ну, і життя продовжилось. Зараз Німеччина, типу, як відновила свою репутацію. Ну, на жаль, типу, як, ну, по факту. Вони визнали свою провину, в принципі. Безумовно. Там був трибунал, там був процес. Те саме мало спіткати Радянський Союз, бо але вони вбили не менше. Але вони переможці, бо переможців так. Не судять. І вони 70 років жили з цією думкою, що от нас ніхто не засудив, значить ми все правильно робили. Вони виховували дітей, внуків. І це зараз покоління, яке впевнено, що все рухається так, і вони просто помазаники Божі. Їх все обійде. Ну, мені здається, тут трошки не дуже доречно взагалі росіян і нацизм порівнювати. Тобто як, воно цілком-цілком просто Росія, ну, мені здається, це та країна, чи там Радянський Союз, чи які інші форми вона набувала, це просто країна, яка не міняється з факту якогось свого початкового існування все її життя. Це не принесення країни цілої, це не принесення нічого нового, це абсолютне руйнування і безкарність за свої вчинки. І мені здається, що якби зараз не закінчилася оця війна, що триває, наступна війна буде знов, якщо не робити прям якісь висновки і прям не відгороджувати себе повною культурною і навіть, можливо, фізичною стіною, тому що це країна, яка не вгамується ніколи. Ну, хіба що це її повне якесь абсолютне винищення, тому що це то, чим вона є. І, на жаль, цього не дуже часто не розуміють в Європі, тому що вони далеко. Розуміє хто? Розуміє, ну, це моє все суб'єктивно, розуміє Польща, тому що вона до 80-х років була в сфері, ну, фактично сателітом Росії. Це знає Литва. Фінляндія, Естонія, Литва, Латвія, які знають, що таке Радянський Союз, що таке перед Радянським Союзом Російська імперія і так далі. Це країни, які по-справжньому можуть зрозуміти, наскільки великим злом є Росія, і що якщо з нею систематично не боротися, давати їй якісь, ну, фактично поблажки, хоч колись, хоч десь, мені здається, що ця країна має бути санкціонована на століття, не тисячоліття вперед. В ідеалі винищена просто. І в ідеалі просто винищена раз, ну... Закенселити Росію отак. Да. Ну, принаймні, в українському суспільстві ми так маємо. Має бути. Так має бути. Тому що, ну, мені здається, що велика проблема є то, що в нас якась оця недостатня історична пам'ять, коротка пам'ять, і, ну, я навіть себе шеймлю за то, що я все одно... деколи могла споживати продукт навіть після 2014 року, щось російське. Та, це було по мінімуму. Деколи, то по мінімуму. Треба зізнатись по правді. Ні, я хочу його багато. Блін, і багато хто вживав. Можливо, тоді ти крута, бо я багато споживав. Це факт. І музики, і, на жаль, типу, з 2014 року. При тому, що в 2014 році був оцей всплеск ненависті, новий, тому що, ну, напали на віджали Крим, напали на Донецьку і Луганську область, ти далі відмовляєшся від цього російського, потім з часом, там рік, два, три, ти привикаєш до цього. Це нормалізується, це, в принципі, навіть теперішня ситуація, вона вже якось, ну, стає нормою, ти вже нормально їш, ти вже спиш, ти вже не 24/7 в новинах. І я боюсь, що зараз мене якийсь час, і ми далі повернемося, далі почнемо слухати російську музику. Ні. Ну, тут,
яка штука. Зараз, по-перше, нарешті на законодавчому рівні, наприклад, публічне виконання російських там пісень заборонили. Боже, нарешті. Чесно? Коли? Так. Недавно. Я не чула. Та-та-та. Зеленський підписав. І в чому штука? Штука в тому, що... Круто. О, блін, зараз просто можна ненавидіти російське, а можна любити українське. Давайте любити українське, і тоді в нас не буде... Ну, типу, тоді російське само собою нахуй відпаде. Та, ми, напевне, занадто багато концентрувалися після 2014 року на тому, що от нам треба все російське відмінити, що воно ж нам пішло в інший бік, воно почало вилазити, ми його настільки сильно відміняли. Чесно, я не пам'ятаю, насправді, я не був фізично присутній в Україні, але я не пам'ятаю, що прям такий був якийсь кенселінг російської культури. Кенселінгу не було, але і українського не вироблялося. На противагу зараз ми маємо дуже багато, ми якраз на тому 2014 році навчилися, що якщо ми хочемо витіснити російське, маємо мати продукт на противагу український, бо тоді цього не було. Так, так само, як з армією, яка в нас була тоді не готова, те саме було з українською культурою, по суті. Але в 90-х скільки от українського зараз відкопують? Скільки, наприклад, я в 90-х дуже скільки сильно було українського? Хочу почати цю тему. Я чуть-чуть зараз відійду від теми війни. І давай трошки поговоримо про музику, знаєш? Але підсумуємо тему війни. Нахуй Росія гамно. Ми переможемо, донатьте на ЗСУ, там, і все. І все буде класно. Так, отже, зараз маємо таку тенденцію, що повертається якось в життя оця така музика, Гадюкіна, Територія А, воно знову стає популярне, Скрябін 90-х років, якось воно все, ну, така ностальгія, вона повертається. Ти, як музикант, якої ти про це думки, і яка музика тобі насправді подобається більше? Тому що музика трансформована зараз, яка вона є, вона відрізняється від того, яка була в 90-х, але і та прикольна. Може, ти якось зі свого музичного боку скажеш, як воно розвивалося, і все-таки якої ти думки і про ту музику? Ми просто відкопали наш андеграунд 90-х років. Угу. Типу, фактично було багато української незалежної музики, а потім якось чомусь в 2000-х все більше і більше, типу, всі переходили на російську, всі їздили туди заробляти гроші, і всіляке таке. І той самий, навіть якщо подивитися інтерв'ю Кузьми Скрябіна, вони робили класне, свіже, в світовому контексті цікаве музло. Вони робили фактично той самий депешмот, типу, але українською мовою. І, ну, Кузьма сам казав, ну, він не був нікому потрібен. Я пам'ятаю, теж дивилася кілька його інтерв'ю, він тоді... Кілька? Ти дивилась буквально всі його інтерв'ю. Він сидів, вона його обожнює. Він просто сидів в підйомі, тоді ще такому старому, тому першому там, варіанті. Притула, так, і він розказує, класика, що от я не просто так співала про джип, я ще знаю персона віп, Скрябін співає цю пісню і розказує, ну гамно, ну боже, ну чи я приніс в ротацію нормальну пісню, мені її забанили, бо сказали, що ми будемо крутити оце, у нас весь продукт російський. Я в цей період нещодавно зрозуміла, що Скрябін більше боровся за музику, ніж те, що він був гумористом, телеведучим, шоуменом, він взагалі лікар-стоматолог сам по собі. Він боровся за те, щоб музику українську, українську культуру принести в Україну, бо він розумів, наскільки шкідливо слухати оце все завезене з Росії. Ну він, блін, Кузьма, це просто, ну насправді, о боже мій, це ж легенда, це типу такий подарунок українській культурі, супер недооцінений. Зараз в коментарях почнуть писати, що він співав за Януковича, ну. Ну, ні, ну небо зашкварить. Так, може багато хто співав за Януковича в той але, час. Але, ну чекайте, в чому штука? Штука в тому, що і те, що він, наприклад, робив в 90-х, там те, його вклад в українську музичну культуру, це все справді цінно. Він за це дуже боровся, і навіть його там дії з 2014 року, типу, наскільки він був активним, скільки він всього робив. Лише штука в тому, що, ну, подивіться, наприклад, на український ринок зараз, типу, от навіть україномовний ринок. Там чи, ну, хто супер збирає? Типу, люди люблять Дзідзя. І навіть той самий Михайло Хома, да, якщо не помиляюсь, він супер шарящий чувак. Він неймовірно прошарений, неймовірно крутий. Він зараз пішов більше в кіно, та? Але він, ну, то він розуміє, продукт що... Дзідзьо звучить так, як він звучить, через те, що, це те, про що наш ми слухач говорили, таке слухає. Так, я ставлю окління собі ціль бути популярним, та? І я роблю це. Ось. Піано Бой, Діма Шуров.
аранжування для Зімфіри, аранжування mm-hmm. для... Блін, вже зараз то не круто, то вже, фу, жах. Чорне пятно. Але Aesthetic Education супер недооцінений, найбільш недооцінений український гурт, на мою думку, який вони не втримали. А вони мали українську якусь пісню? Бо я чула тільки англійську до них була. Мали, мені здається, там небагато матеріалу було. Потім те, що він робив, його аранжування для Океана Ельзи. Він ж клавішник Океана Ельзи був. Типу, це роз'єб кабіни. Цей мужик, ну, для бумбоксу він багато що аранжував. А зараз що він піанобой, типу, що він робить? Ми з тобою юна вершина. Але ти знаєте, це є така штука, от ми говорили про Скрябіна, і, можливо, ви знаєте це, бо я точно не впевнена на 100%, але пам'ятаєте, колись була група «Поющі труси»? Та-та-та. І це ж він, ну, здається, Скрябін, і Віктор Бабешко. І Бабешко. Віктор Бабешко чи Володимир Бабешко? Бабешко. Бабешко. Вони ж цей проект, здається, створювали як стьоб, тому що якраз тоді почали виникати СМС, СМС, ще щось. В Росії тоді якісь були блістящі. Вони вирішили, ну, типу, над цим всім постібатися і просто запустили групу «Поющі труси», яку, ну, як стьоп, і дуже багато людей тоді, мені здається, що це сам Бабешко казав в якомусь інтерв'ю або писав це в «Жлобології». Десь я це взяла. «Жлобологія» – це таке збірник під егідою Антіна Мухарського від «Лютої справи», де зібралися там... говорили там про культуру, про жлобів і так далі. І, власне, здається, саме там Бабешко писав про те, що було дуже прикро, що вони вирішили постібатися над тим, що відбувається, а групу «Поющі труси» сприйняли серйозно, і що це було, ну, типу, капець, яке розчарування для них. І, ну, типу, клас, така назва. Та, «Поющі труси». Та там, типу, Олів'є, ого, прикольно. Таке не було? Ну, там пісня в них була така новорічна. Та, ну так і є, насправді, коли стьоб сприймається серйозно. Ми живемо, типу... Це як дуже сум. Ну, це такі трошки, певно, ну, я уявляю, як їм було якось, певно, прикро. Просто ті дівчата, так само, як в Дідзю ситуація, вони дуже класно співали, по суті. І вони, ну, він оперний співак, вони там в якихось філармоніях чи де виступали. Ну, вони зробили дуже хороший продукт, це... люди його споживали щиро. Ну, і не з такою, ну, сприймали його не так, якби мали сприйняти, але це теж дуже багато що говорить про нас, людей. Ну, блін, пересічний український слухач, типу, він любить Олю Полякову, він любить Дідя. І Оля Полякова і Дідя знають це, тому вони звичайно, так і роблять. Звичайно. Я бував на студійній сесії для Олі Полякової, типу, і вона каже, типу, я ділаю музику для бидла. Вона ще свідомо це робить. Ну, але їм не хочеться щось, ну, щось трошки переіграти. Це гроші. Там не буде, типу, стільки це грошей. Не творчість. Типу, є шоу-бізнес, а є творчість. Це різні речі. І, типу, це треба розмежовувати. Це реально різні речі. Типу, я дуже мало дотичний до шоу-бізнесу. Трошки більше дотичний до якоїсь, можливо, творчості. Це сьогоднішня наша дилема. Ми пишемо пропозицію, ми співаємо пісні, які нам подобаються, чи ми робимо мейнстрім, на що всі сміються і що всі слухають. Оце наша сьогоднішня дилема. Ну, та, ми про неї вже говоримо, по суті, третій раз. Це наскрізна нитка нашої розмови. Це, фактично, так, але ми не знаємо... Вам дуже цікаво докопатися до цього. Ну, мені особисто дуже цікаво докопатись, бо я деколи не знаю, що мені робити. Деколи... А що ти хочеш? Питання не що тобі робити, а яка твоя ціль, куди ти а хочеш А якщо прийти? Я хочу і того, ну, хочу, жопа, щоб... Ну, жопа, одна стільців багато, ну, тоді буде боліти. Дивіться, ну. У випадку зі Скрябіним, з «Поющими трусами», я думаю, що якби була можливість робити серйозні штуки, якби вони їх пропускали в ефір, він би це робив. Тоді була можливість давати щось таке, як «Поющі труси», тому що люди це хотіли, це було прикольно. Можливо, цим стьобом він намагався протоптати стежку, щоб дати щось серйозне в майбутньому. Зараз ми вже маємо цю стежку, вона протоптана, і ми маємо можливість давати це серйозне. То може Але все-таки... що таке серйозне? Ну, основна роль, типу, там, чи музиканта, чи коміка, це розважати людей. Ми ентертейнери. І, типу, як би ми не хотіли бути суперфілософськими, там, я не знаю, якимось посилом, типу, наша роль – це, типу, розважати людей. По факту, на жаль, ми мусимо робити, не то, що мусимо, типу, це як ми, звичайно, хочемо, але
Ми маємо робити людям свято. Ми маємо приносити це свято в їхнє життя. І коли там в інтерв'ю 4 роки тому я типу говорив, що коли людина, що моя, типу, от така базова ціль, що коли людина включає моє музло, щоб вона розслабилась, і вона так чуть-чуть, типу, а, то я хочу, щоб коли людина приходила на мій концерт, щоб вона потанцювала, щоб вона відпочила, і вона сказала: ахуєть. Mm-hmm. Типу, що клас, це було. От, я, типу, там, щоб як би не виглядало моє життя, я приходжу там на концерт, я включаю музон, і я відчуваю, що, що мені чуть-чуть краще. Бо в цьому полягає, типу, я вірю, що ідеальне суспільство полягає в тому, щоб коефіцієнт корисної дії кожної людини був хоча б чуть-чуть більше одиниці. Але... чуть-чуть. І в цьому полягає цінність. Але бачиш, Роксана, Макс розказує, що він хоче, щоб люди, ну, мали оце відчуття розслабленості, але це не означає опускатися до рівня гурту блістящих і пісень для бидла. Це, ну, різні речі. А що таке опускатися до рівня? Це ж суб'єктивна штука. Тобто це трошки зверхньо так казати, нам опускатися чи піднімати. Ну, штука я розумію, що ти вибираєш золоту середину. Ні, це я, певно, вибираю золоту середину. Просто штука не в тому, штука в тому, що, блін, якщо ти щиро робиш, ну, типу, просто є реальність, так, і є якийсь концепт в нашій голові. І прикол в тому, що є два види творчих людей. Перший вид творчих людей обіжені на світ. Вони мають якесь певне бачення, вони приносять це бачення до світу в такому контексті, як він є. Бо світ це не дуже приємна штука. Що це така штука. Ну, світ це така штука, яку ти для себе і збудуєш. Тобто тут є безліч лайна і є безліч квітів, типу, знаєш, мухам какашки, бджолам квіти. Типу, ну і по факту, типу, і при тому поле одне. Але в чому штука? Штука в тому, що ти береш і собі або ти ображаєшся на світ, типу, і все там тудим-сюдим, або ти приймаєш ту реальність, яка є, і робиш, працюєш над тим, щоб її привести трошки ближче до того, що б ти хотів. І все, ти пов'язуєш оці дві штуки. Типу, ти береш і на оцю реальність там з всіма її недоліками, з всіма складними штуками. Ти просто, не бачачи перешкод, ти робиш те, що ти хочеш робити, і ти втілюєш цю реальність. І якщо ти щиро, і якщо ти, якщо в тебе немає, типу, самонайобу в тому плані, типу, як виглядає світ і як ти його бачиш, бо це ж різні речі. Тобто, якщо ти більш-менш наближено до реальності бачиш світ, і ти реально знаходиш спосіб реалізувати своє бачення в реальному світі, і тоді, от тоді може все бути так, як ти хочеш. От чуть-чуть повертаючись назад до нашої розмови, мали дуже класні початки. Мали Скрябіна, який був трошки як Діпішмот, мали Гадюкіних, але не сталося нас так в Україні, що хтось прям дуже сильно рванув. Океани, бомбокс, не сталося. Океани – це народна музика, дуже. Океани – це типу... Ну, це я думаю, що тут Юля має на увазі те, що от коли були 90-ті, воно все дуже пішло вгору, тому що воно ще з кінця 80-х йшло, оці фестиваль «Червона рута», надзвичайно прогресивна для свого часу «Сестричка Віка». Так. Територія А, і от воно все так якось класно набирало обертів, там шов без назви, Скрябін, шов Довгоносиків, ну, типу, боже, це про, ну, типу, це офігенно. Так. Я недавно почала передивлятися, зараз взагалі трошки беру приклад з Різничок і так дивлюся, що було в 90-х, що можна відтворити, та навіть то шов вечірнє Вєрки Сердючки, ну це ж розйоб повний, ну це настільки якось круто, і от воно йшло, і тут сталися нульові, і таке відчуття, ніби почався якийсь отакий, ну, штучно почалося все душею. Щось це, ну, от згадаємо Ірина Білик. Ірина Білик 90-х. Класна, крута. «Мовчати», яку вона заспівала зі Скрябіном, яку там ми досі переслуховуємо. Є Могилевська. Це вже 2000-ні, насправді. Мені здається. Нехай 2000-ні, початок 2000-ні. Може бути, ну там потім оцей злам стався вже як четвертий, тобто п'ятий. Ви не розумієте, чому це відбулося? Що вас? Чому? Ні, я про те, що... Ніхто так і не рванув після цього. Ірина Білик мала потенціал залишатися. Що там перервали цю штуку? Ні, ну все дуже логічно, дивіться. Да? Ти розвиваєшся в екосистемі на той момент українського шоу, може навіть бізнесу, скоріш за все. Тобто є певна система, ти виходиш на певний ринок, типу, ти як професіонал маєш можливість робити там певного роду матеріал.
Потім ти їдеш на концерт в Рашку, тобі за нього платять в 10 разів більше. І ти такий, єбать. Here comes the money, і все. Кінець. Ринок більший, все. Ринок. Банально. Ти ростиш, от уяви собі, ти відкрила кав'ярню. Так? Кав'ярня називається, там, я не знаю, телепузики. Ти зробила 20 кав'ярень по Україні, типу, розйоб, бізнес іде. Приїжджають типи з Рашки, скажуть, давай ще 200 в нас зробимо. Ти відмовляєшся? Ні. Так. Ну, зараз так, але як в контексті 10 років тому, там, перед 2014-м, ти знаєш, по факту, що ти робиш, ти такий, типу, ні, бать, це я зараз, типу, заробляю 10 тисяч доларів на місяць, я буду заробляти 200 тисяч доларів на місяць? Ти скажеш ні? Ні, мені вистачає 10 тисяч доларів на місяць. Ну, це так працювало. Ну, сорі, ну реальність така. Ні, ну та, але... От тому це все і сталося. Ти приходиш на російську, робиш матеріал російською, а потім... А потім фактично, ну, в мене таке відчуття, що з 2014 року воно почало все починатися, ну, оці 10 років, коли, як ти кажеш, приїжджали з Росії, давай, і давали набагато більше грошей, і воно, ну, на мою суб'єктивну думку, відкатало назад. І зараз ми починаємо фактично, ну, може не зараз, може з 2014 року, коли вже почалися навіть, ну, на законодавчому рівні ці квоти на телебаченні, на радіо. І вони подіяли. Ну, тому що я навіть пам'ятаю, що Океан Ельзи, Вакарчук, щось про ті квоти на, в 2014-2015, я просто не знаю, коли їх запровадили, навіть негативно про них висловлювався. Він був тоді чи не єдиний, якого реально дуже добре знали в українському крутили. Культурному просторі, а тут пах, ще виявляється, 20 інших гуртів є. Ні, ну, штука в чому? Штука в тому, що, ну, квоти, все має свої позитивні сторони і все має свої негативні сторони. Позитивна сторона квот в тому, що нарешті там з'явилися ефіри в українській музиці. Негативна сторона в тому, що дуже багато гімна є. Але без гімна хіба не буде чогось нормального? Але штука в тому, що це все має починатися від слухача. Я, наприклад, от я був студентом в Польщі, і в чому я був здивований? Чому я, от, наприклад, приїхавши в Україну, я зрозумів, що ми не маємо відокремленого медіапростору. Не маємо. Досі не маємо. Бо зараз медіапростір – це Ютуб, здебільшого. Це, типу, всі великі проекти, типу, живуть в Ютубі, там, типу, але це, якщо там, наприклад, наша вікова категорія. А телік? Моя мама дивиться телік. У мене вдома 4 телевізори. У мене 3. В кухні, в спальні в батьків, в залі і ще десь. 4 телевізори. В кожній кімнаті є телевізор. Ну, і важливо, що там крутили щось україномовне. Так, але штука в тому, що, ну, і я от живучи в Польщі, я зрозумів, що Польща, там країна 35 мільйонів населення, якщо не помиляюсь. Типу, в нас було більше. І в них був, в них повністю YouTube-екосистема, там, типу, сотні каналів мільйонників, типу, музика, є охвати. Тобто там стендапери є набирають по 10 мільйонів, ті, що в нас мають по 30 тисяч YouTube, наприклад. Так, поляки, так, там є стендап-рок-зірки такі, а нас стендап-рок-зірками були російські стендапери. Нас не було українських, зараз по чуть-чуть. От того і квоти – це добре. Насправді, ще до минулого тижня я би сказала, так, квоти, вони продукують дуже багато, ну, ніби лайна, тому що насправді були дуже шароварні пісеньки на радіо, коли ці квоти були, але в нас в гостях був Наріман Аліїв, режисер, і ми, правда, це говорили не в кадрі, що мені шкода, а за кадром. І ми говорили про квоти в контексті жінок, що жіночої, наприклад, літератури. Ми щось прямо за літературу заговорились. І я сказала, от, ну, ніби мені там, як письменниці, було би дуже там обідно, що я отримала якусь нагороду через те, що там є якісь певні квоти і певна якась лояльність зараз до жінок і так далі. Ніби рівність, вона має бути всюди. А він якраз таки каже, от дивись, ну, типу, коли ми говоримо про квоти, треба в загальному дивитися, от ти, наприклад, історія жінок. Ми фактично, жінки мають рівні права з чоловіками з 20 століття, навіть і то не всьому, і то не завжди. І до
там умовно 20-го століття, до феміністок, до суфражисток, жінки, вони, їм не дозволялося багато речей, там навчання в університеті, навчання там, ну, в принципі, щось написання, якась ну, наукова язва, діяльність і всяке таке. Та, їхні права були обмежені, і відповідно вони не пройшли, жінки, той шлях хуйової літератури, там, я не знаю, якоїсь російської, так? Тобто так. Але ну ніби що вони не пройшли той шлях, і що зараз їм треба якби маленькі надолужувати, і ці квоти допомагають, тому що без якоїсь навіть неякісної... Роман в кустах. Неякісної... Шалене бажання. Та що таке? Назви для майбутніх творів Роксани. Роксана письменниця, вона вже почала з хороших книжок. В неї дуже багато є класних, що нам кожного стріму пишуть коментарі, що Роксана, вона геніальна, насправді підтримує цю думку. Але не всі жінки так пишуть, не всі так пишуть, як Роксана. Ні, люди дуже, походу, так небагато читають. Я не хочу образити своїх читачів, я просто хотіла себе образити, вибачте, будь ласка. Образили всіх. І я так подивилась на ті квоти, просто трошки під іншим кутом, і в принципі нам це завжди каже от Слепокура, тому що от Різничак, вона до себе дуже вимоглива, і вона така: о, хуйове шов, хуйове цей, ми нічого не принесли такого корисного, і не розсмішили, як треба. Ну, ти таке говориш. І вона себе цим прям заганяє, і мене цим заганяє, і я вже така кажу: о Боже, ми її не розсмішили, і нічого корисного не принесли, але потім думаю, ну, реально, в нас нема такого навіть кількості шоу дівчачих українських, ну там україномовних, на які я могла би подивитися і зробити якісь висновки. Ну там розважальні є, там about, але це більше таке серйозне там про фемінізм і так далі. А я не маю навіть взяти приклад, щоб подивитися і повчитися на чиїхось помилках. Так що я вже це починаю переосмислювати і... Що я хуйню говорю? Все нормально. Юля, закрий рот. Я взагалі вірю в матріархат. Типу, на трипільській культурі панував матріархат. І штука в тому, що я щиро вірю... І в Сармат. Як цей. Та, як будь-хто з чоловіків, я думаю, бували у нас моменти, коли... от там, я не знаю, чи жінка, з якою ти в стосунках, чи неважливо, хтось от дивиться просто на тебе так, і ти розумієш, що ти просто... Ну, щось зробив не так. Ні, не те, що щось зробив не так, ти розумієш, що ти просто ну, мізерний в контексті от злості, справжньої щирої от злості жінки, коли ти от налажав. Да. Типу, коли ти розумієш, що, блін, пізда. Типу, треба тікати. І я десь вичитав, що жінка енергетично, наприклад, в 40 разів сильніша за чоловіка. І я на 100% з цим погоджуюсь. І штука в тому, що блін, ми насправді сильні за рахунок того, там, типу, є там в чоловіків. Ми банально, типу, ми фізично сильніші, це єдиний, типу, наша перевага. Ви енергетично сильніші. І штука в тому, що мені подобається, як може, я вже не згадаю, хто це описував. Типу, що є там, можливо, певна там сформована роль, але типу, це ж не важливо. Ми маємо право вибору. Типу, і кожен з нас може обирати там, як він діє чи як він не діє. Але штука в тому, що дуже прикро, що там останні 200 років жінки перебували, типу, не в контексті рівності з чоловіками, типу, і ну, це абсурд взагалі. Та там більше, ніж останні 200 років, там ну, десь середньовіччя. Та. І штука в тому, що... Могли спалити, бути рижа. Католики взагалі, це про, до речі, просто в чому штука, я не хочу нікого образити, типу, я там християн, греко-католик, але штука в тому, от ми говорили про перегинання в контексті, там, наприклад, зараз гіперукраїнськості, такої аж шароварщини, так? Наприклад, в контексті католицької церкви, типу, чуть-чуть були, типу, хрестові походи, інквізиції, типу, війни, так, типу, трошки ходили. Чуть-чуть, будь-чому люди
чуть-чуть перегинаю деколи. Тобто є такі люди, які, типу, там, що там, Ісус каже, любіть один одного, типу, через пару сотень років, єбошим їх. Ну, типу, бо вони не християни. Ну, чуть-чуть перегинаю, типу, це все. Тому, гіперболізуємо багато речей. Ні, є така штука, це, знаєте, як, коли переважали язичників, язичники, ну, там, третє, четверте століття, то вони, і було доволі небагато християн, то вони, то язичники набили християн. Коли християнство поширювалось, і там почалася епоха середньовіччя, коли там був, ну, прям дуже побожне суспільство, там культ Бога, це фактично то, що визначає середньовіччя, це побожність. Культ церкви, мені здається. Культ церкви. А не культ Бога. Це різні речі, дуже сильно, типу, різні речі. Так. І в той момент всіх, кого вважали там язичниками, відьмами і так далі, їх, ну, ніби страчували, теж піддавали гонінню. І це в нас якась така циклічність. Ніхто ні на чиїх помилках не вчиться. Всі все одно доходять до якоїсь точки перегинання. Хоча краще б росіян вбивали. А краще б усі вбивали росіян. Ні, я просто... Я вірю в цю цілковиту свободу поглядів. Типу, от як тільки людина починає, от я спілкуюся з якоюсь людиною, та, і в нас є класний діалог. Типу, наприклад, ви висловлюєте якусь там позицію, та, і це прекрасно, я поважаю вашу позицію. Типу, але як тільки ви починаєте казати, типу, що от оця моя позиція, типу, ти, типу, уєбанан через те, що в тебе інша позиція, якщо хтось починає от таким чином, я вважаю, що, ну, оце неправильно. Типу, я вважаю, що кожна людина має оцю свободу, типу, мислити. І нав'язувати їй, типу, казати там іншій людині. Типу, це найбільше насильство. Там, от коли ти кажеш, там ти щось маєш робити, то чи не то, типу, або ти маєш діяти таким чином. Типу, оце вже оце велика проблема. І чомусь вся весь інститут влади, типу, і вся наша там цивілізація зараз побудована на тому, що я от зробив так, типу, ти мусиш робити отак. Типу, вона на нав'язуванні, там неважливо будь-яких ідеалів. Типу, і це я вважаю неправильно. Типу, я вважаю, що кожен має здатність мислити, і треба йому давати цю свободу. Ти стикався, може, в останній час з якимись такими приколами, що тобі нав'язували, як ти маєш діяти? А якщо йдеться про нав'язування русофобії? Це можна нав'язати. Так, ну тут про нав'язування русофобії, тобто у мене... Ну, я маю на увазі, що, наприклад, хтось каже, а я все одно люблю росіян, якби ти на це реагував. Знаєте що? Я краще буде людина, яка закине пару тисяч на місяць на допомогу українській армії, буде багато волонтерити, зробить реально дохуя. І якщо вона потім собі скаже, що там я, типу, ок, ставлюсь до росіян, типу, ну, мені похуй, типу, коефіцієнт її дії для того, щоб ми перемогли в цій війні, набагато вищий, ніж в людини, яка буде битися в груди, казати, типу, смерть русні, а потім буде включати русський репчик. Але як черв'ячок, ну, трошки муляє, що такі люди, муляє, вони ходять по цій землі. Факту, я думаю, типу, що воно що це така трошки вигадана людина. Ну, мені здається, що... Вигадана людина, яка слухає русський репчик? Ні. Ну, я надіюся, що ці люди скоро будуть тільки як вигадка, або як якась минувшина розглядатись. Я про те, що навряд чи є людина, яка волонтерить зараз так багато і... Я знаю дофіга, наприклад, я знаю дофіга російськомовних людей, які досі російською мовою, типу, спілкуються, не збираються переходити, і які вклали в перемогу нашу набагато більше, ніж я. Це об'єктивно. Типу, я знаю чувака, який продав, типу, тачку, дорогу тачку, типу, і віддав всі гроші на ЗСУ. Буквально людина, яка любить Росію, волонтерить, то то не то. Ну, настався збій комунікації. Так. Все нормально. Ну, типу... І не збираються переходити. Ні, я не шейм. Ну, тобто, в моєму оточенні теж є люди, які говорять російською мовою, з якими я, ну, все одно підтримую контакт. Боже, так все одно, ніби вони прям якийсь смертний гріх. Я все одно, попри все, незважаючи ні на що. Але мені прикро, що, ну, типу, що зазвичай... Це просто люди, які глибоко не розуміють історію і от чого саме вони говорять російською.
Ну, та, вони не та, знають та, історію. До речі, все. Це ти дуже влучно кажеш. Це дуже влучно кажеш. Та це й сама Донеччина, типу Харківщина. 100 років тому вона була більш україномовна, ніж... Та, 87% до приходу в радянської влади. Дивитися на їхні фотографії. Ну, там... не всі в автентичному вбранні. Це супер було нав'язано. Хто тобто... там народився? Там народився Стус. Чи, ні, він там викладав. Там народився Іван Дзюба. Там, ну, типу, там дуже багато. А за Харків, за розстріляне відродження, це взагалі це така трагедія. Найбільше будинок слова, де фактично в кожній квартирі жив митець, або художник, або письменник, і всі вони це з 33-го року, фактично по 37-й, там вже не залишилось нікого. Тут йдеться про парадигму 6. Нав'язування. Радянський Союз знищував і нав'язував. Тобто, от в чому штука в тому? Штука в тому, що більшість людей зараз там живе не в російськомовних містах, а в русифікованих містах. Так, це велика різниця. І цього ми не розуміємо. Ну, і просто мені здається, що ті люди, які кажуть, що там ми не будемо переходити там на українську мову або що, то вони в першу чергу просто ще не розібралися в історії. І я ніколи не хейчу тих людей, я просто завжди якось намагаюся підкинути якусь там книжку. Ну, в мене була інша ситуація. В мене була ситуація, коли, наприклад, в професійному контексті, так, я приїжджаю робити розслідування з іноземною командою журналістів, і ми йдемо, наприклад, в головний офіс «Укрзалізниці», і там один, типу, з мейн, типу, спокесмен, так мовити, людина, яка, типу, дає нам інтерв'ю, типу, я все перекладаю, і потім ми виходимо, і колеги в мене питають, він же з нами російською говорив. І я розумію, що він реально говорив російською. І оце, типу, от коли іноземні журналісти, типу, так, у вас війна з Росією, іноземні журналісти, типу, питаються. І це високопосадовець, людина високопосадовець, один там топ-5 людей в «Укрзалізниці». Де рот з милом помий. І це, і він, ну, і ти не знаєш, що йому сказати. Це все. Або оця штука, там, і Київ, not Київ. Воно, мені здається, з часом воно зміниться. Просто, ну, це ж відбувалося століттями в Україні. 300 років. Воно не може змінитися, за скільки пройшло. Окей, 8 років з 14-го, але будемо вважати активно з 22-го, з 24-го лютого 22-го року. Пройшло всього лиш навсього 4-5 місяців. До речі, можна в налаштуваннях Ютубу налаштувати так, щоб він не показував тобі абсолютно російський контент. Мені вже не приходить. Мені вже взагалі не приходить. Я дуже там утішуюсь. А я, наприклад, тут недавно в мене була ситуація, от в мене є там якийсь плейлист, і вийшов в Apple Music, вийшов новий альбом Антохи MC. Да? Це, типу, ну, там, ліберальний, всі діла, там, виконавець. І це вперше я такий, типу, мені Apple Music такий каже, послухай, типу, класний такий матеріал. Фу. І я його вмикаю, і я, типу, проходить 30 секунд, і я розумію, що я слухаю російську музику, типу, і я такий... Гидко стає. Я ще був за кермом, типу, я просто зупинився. Ти хотів зразу людей збивати через російську музику. Знаєш, збивати людей, просто, ну, розумієш, я на автоматі, типу, я люблю Антоха MC, по факту. Ну, це, це факт. І штука в тому, що я такий видалити, просто забрав це, типу, забрав цю епішку, і я розумію, що... А давай вже також ще на кінець. От якщо не слухати Антоху MC, то кого слухати ще крім тебе в українській музиці? Крім мене. Так. От просто чисто таку пораду, тому що знаю, що дуже багато людей, вони хочуть, але вони не знають, не що знають. Їм знайти. Я впевнена, що нам точно під подкастом хтось випише просто, бо нам так робили з Гордієнком, коли він фільми радив. І тебе точно випишуть. Дивіться, Тембер Бланш дуже круті. Я якраз недавно відкрила і сьогодні прям підписалася на неї, не йшла й нарешті. Це інстаграмі. Вони, це Саша і Влад. Вони вона дуже круті. Вони. А, то вони. Гурт. Ну, так, добре, я просто двоє, з нею дівчина. Їх двоє. Ми недавно познайомилися. Я показував їм Стрийський парк. Вони кияни. Вони, по-перше, зрозуміли, типу, наскільки, ну, Київ в контексті Львова, ну, це навіть не порівняти. Так, ну, і це тільки вокзал. Ні, жартами. От, і вони неймовірні. І вони дуже чесно, дуже щиро роблять. Вони повністю незалежні. І що важливо, що ти типу, змінює контекст. Так само, ну, є моя подруга, я своїх друзів, мабуть, буду радити, є подруга Марина Круть. О, Круть вона, теж. Вона 10 років цим займається, тобто задовго до того, як я це почав. Творчі мені дуже подобаються. Так. Теж друзі мої, я типу, для них написав багато чого, тому мова тіла, не танцюю. Серйозно? Так.
Це... Про це можна було говорити на подкасті. Можливо. От, що ще? Загалом, дуже, я щось, мимо мене пройшла оця вся хвиля, типу, Doomer Wave, оцього, типу, Sad Sweet, Sad Novelist. О, Sad Sweet, це моє відкриття десь двомісячної давності, там, молодість, касета. Чувак, просто 17 років. 17 років. Я дуже здивувалась, бо я, ну, хотіла щось погуглити, я дуже здивувалася, тому що він, ну, голос такий прям зрілий, не знаю. Ага. А мені, я 17 років виявляю, що там ще голос взагалі ламається. Але дуже-дуже круті. Я вже їх радила, до речі, на якомусь, здається, на культурній обороні. Оце Цвіт і Тембер Бланш. Тембер Бланш. Це, мабуть, два таких основних відкриття для мене за останні, ну, з 24 лютого. У мене зараз, наприклад, Тембер Бланш. Кожна друга пісня, ну, ніби в офлайн... Маєш такий період. Вона просто, ну, ніби це така крута альтернатива. Це дуже круто. Знаєте що, давайте все-таки зробимо невеличкий висновок по нашій дилемі, щоб ми заспокоїлися. Золота середина? Ні. Це зараз просто робити... Ми спочатку озвуч саму дилему, щоб вона була... А я знаю просто про яку дилему, Різничок. Ми робимо щось вартісне, але те, що заходить на меншу аудиторію. Чи ми робимо мейнстрімне, як митці, напевне, і ти маєш більше шанувальників? Як працівники шоу-бізнесу, точніше. Ну, я взагалі-то... В трудовій книжці так не написано. Я взагалі-то за те, щоб зараз максимально робити україномовний контент, тому що насправді, якщо розібратись, якщо порискати по Ютубі, його мало, мало різних програм, мало різних шоу, і робити його якісно чи неякісно, основне зараз робити для того, щоб там самому вчитися на помилках і з часом робити якісніше, щоб інші люди мали змогу, ага, от, можна вже робити україномовне, можна вже вчитися, ага, ці три, ну, що цю якусь хуйню вони несуть, я можу краще, і люди ще більше, і ще більше. Ці три, це там язва ченел. Макс, ти що скажеш? Я скажу, що треба робити те, що ти любиш робити, робити це щиро. І робити це для себе, кайфувати. Бо, наприклад, от моє ремесло – це музика, так? І музика – це по факту аудіофотографія. От знаєте, на фотках, коли тебе фоткають, зразу видно, в якому ти настрої. Чи ти тобі суперкласно, чи ти униле гівно. І так само і музика. Бо якщо ти чесно, щиро кайфуєш від того, що ти робиш, воно передається через наушники, типу, і люди будуть далі кайфувати, і все. Треба приносити... щирість і цінність просто людям, і тоді буде і аудиторія, і все буде. Угу. Ну, а я і далі буду всі хард, якщо вважатиму, що не вистачило пів жарту ефіру. Так що з нами сьогодні була Роксана Тимків, я Юля Різничок, і дуже цікавий гість, з яким ми насправді обговорили багато того, чого не планували, але це в дуже позитивному сенсі цього слова. І я навіть якісь певні внутрішні штуки переварила, реально, в мене були дуже схожі тривоги до Різничок, і в мене якось прям... Полегшало. Я відчуваю, що та, що чуть-чуть заспокоїлась. І для мене це прям... І прийшло якесь, можливо, навіть оце психологічне здуття, яке мене... Ми тут всі відчували, як воно виходило. Це вона просто так забуває, щоб точно були мені пару потрібно, жартів. Мені ще пів жарту потрібно. Їй ще потрібно пів жарту. От. І я надіюся, що вам теж це чимось було чимось корисним, що вам якісь думки зайшли, якісь наші переосмислення допомогли. Тому що нам сьогоднішня розмова дуже-дуже була корисна і допомогла. Дякуємо, Макс, що прийшов. Будемо чекати тебе ще в нас в гостях, на стрімах і не тільки. Так, клас. Макс Пташник. Дякую за запрошення, теж дуже кайфанув від розмови. І це всім гарного дня. Все, па-па. Дякуємо, що переглянули цей подкаст. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайки, підписуйтеся, ставте дзвіночки, а також ставайте нашими патронами. І ще дякуємо нашим патронам, які вже є. Ми вас дуже любимо.